Ворог знову атакував ракетами Львівщину. За інформацією від обласної військової адміністрації, о 4-й годині ранку ракетного удару зазнав військовий об'єкт на Яворівщині. За попередніми даними від повітряного командування «Захід» Повітряних сил Збройних сил України, вдалося збити 2 ракети. 4, на жаль, долетіли. Ракетного удару завдали з Чорного моря. Є постраждалі. Ракетного удару 4 постраждавших, 1 середньої важкості, 3 легкої важкості, госпіталізовано. Пожежу локалізовано. Величезне дякую ПВК «Захід» і Державній службі надзвичайних ситуацій за роботу. Тримаємося. Перемога буде за нами. Слава Україні!